На календарі 21-й день лютого. В ефірі інформаційна програма «Час». Якими подіями запам'ятався день сьогоднішній, журналістам нашого телеканалу дивіться коротко в анонсі. Економічний розвиток підбили підсумки. Відшкодування витрат. Хто заплатить за ремонт? Мор риби. Зоологи б'ють на сполох. Соціальний будинок. Допомога матерям. Покинуті і забуті. Непотрібні діти. Погодні примхи. Чергові опади. У результаті російської агресії на Донбасі загинуло понад 9800 осіб, близько 23 тисяч були поранені. Про це йдеться в заяві МЗС з приводу третьої річниці збройної агресії Російської Федерації проти України. Непідконтрольною уряду України залишається ділянка українсько-російського державного кордону протяжністю майже 410 кілометрів, через яку Росія постійно направляє на територію України нових найманців, зброю та амуніцію, наголошується в повідомленні. У МЗС підкреслили, що в окупованому Криму, закритому для будь-яких форм міжнародного контролю і моніторингу, системно порушуються права людини, від чого страждають в першу чергу українські активісти і кримські татари. Росія повинна повністю виконати власні зобов'язання щодо мирного врегулювання конфлікту на Донбасі, взяті при підписанні мінських домовленостей, негайно припинити порушення прав людини та основних свобод на тимчасово окупованих нею територіях, звільнити українських заручників та політичних в'язнів, припинити окупацію Кримського півострова, підкреслили в МЗС. На початку сьогоднішнього засідання уряду прем'єр прокоментував так звану енергетичну блокаду. Наголосив, що залежність від російського газу і вугілля була надвисокою для України, і до 2014 року вона тільки збільшувалася. З 2014 року були проведені ряд заходів, щоб ми позбулися енергетичної залежності від російського газу. І сьогодні більше 450 днів ми живемо без краплини російського газу. Ми імпортуємо газ від наших західних партнерів. Я це пояснював, до речі, і представникам блокадників. В чому ризик полягає сьогодні? В тому, що Україна може отримати вялові відключення. Не сьогодні, а в перспективі. Ми можемо поставити під загрозу зростання національної економіки, а це означає нормальні робочі місця для українських громадян. В металургії сьогодні працюють 300 тисяч українських громадян. І в середньостроковій перспективі, 1-2-3 роки, у нас немає альтернативи, ніж антрацитове вугілля. І я думаю, що всі це розуміють. Ми далі йдемо до енергонезалежності нашої держави. Ми збільшуємо видобуток українського газу, ми зменшуємо залежність від будь-яких інших енергетичних складових, які ми імпортуємо. І в середньостроковій перспективі Україна буде повністю енергонезалежною державою. Верховна Рада України дозволила учасникам АТО, які стали інвалідами, та членам сімей загиблих бійців АТО отримувати компенсації з бюджету за житло. За відповідний законопроект проголосували 259 народних депутатів. Ухвалення законопроекту дозволить здійснювати з бюджету виплату грошової компенсації за житлові приміщення особам, які втратили функціональні можливості, інвалідність яких настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції. При цьому передбачається, що вказані особи мають право і на отримання квартири. Видатки на ці цілі передбачені у сумі 329 мільйонів гривень. Проте, яка ситуація із забезпеченням житлом та земельними ділянками учасників АТО на Закарпатті, розкажемо вже у наступних випусках новин. Верховна Рада зробила крок до визнання майданівців учасниками бойових дій. Депутати в першому читанні ухвалили законопроект, який надасть статус учасників бойових дій активістам Майдану, які отримали поранення під час акції протесту 3 роки тому. Відповідний законопроект за основу підтримав 261 народний депутат. Про систему ProZorro, торгівлю та плани на поточний рік говорили під час прес-конференції в обласному центрі, яку провів з журналістами директор Департаменту економічного розвитку та торгівлі області. Більше розкажуть мої ужгородські колеги. На 2016 рік державний бюджет виділив понад 85 мільйонів гривень субвенцій місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток окремих територій. З них область освоїла 81 мільйон. При цьому за останній рік зросли показники промисловості. В машинобудуванні Закарпаття очікуються позитивні тенденції і на поточний рік. Окремі підприємства на сьогоднішній день планують розширення свого виробництва, збільшення кількості робочих місць, а також власне збільшення інвестицій
в цілому. Чиновник також запевняє, що завдяки програмі «Прозоро» області вдалося зекономити 38 мільйонів гривень минулого року. А також мільйон вже цього на закупівлю шкільних автобусів, які, до речі, Закарпаття згідно з тендерною документацією повинно отримати до 21 серпня. 21 мільйон – це та сума, яка була закладена в системі «Прозоро» на придбання цих шкільних автобусів. І за їх рахунок передбачається придбати, здається, 15 автобусів. Абсолютним критерієм по придбанню автобусів, звісно, є ціна. Тобто, хто дасть меншу ціну, технічні характеристики виписані правильно, щоб це відповідало поняттю «шкільний автобус», а не будь-який інший транспортний засіб. Також цього року область планує підтримати малий та середній бізнес через відшкодування відсоткової ставки за кредитами. Цей механізм має запрацювати з квітня, а спеціальна комісія вирішуватиме, які саме напрямки будуть кредитувати у першу чергу та, власне, які саме відсотки будуть відшкодовані. Прокуратура Закарпаття розпочала кримінальне провадження проти службовців Ужгородської міської ради. Ще минулого року департамент міського господарства підписав договір з підрядником про капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів. За умовами договору йдеться про суму у 1 200 000 гривень. Наразі умови документу не виконані, при тому, що гроші за роботу підрядник таки отримав. У прокуратурі розпочали кримінальне провадження за фактом підробки документів. На момент, коли були вже підписані акти здачі, акти прийому робіт, виконання цих робіт, і ще не було завершено, і в повному обсязі не було проведено цей капітальний ремонт. Але гроші підрядник вже свої отримав. І тепер йдеться про те, що ці документи, акти виконаних робіт і всі інші документи, вони є підроблені, так як до кінця не було завершено роботу, за яку вже заплачено. Якщо провину обох сторін буде доведено, підряднику та службовцю Ужгородської міської ради загрожує штраф у розмірі до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або ж позбавлення волі строком до 2 років та позбавлення права займати державні посади. СБУ викрила механізм фіктивної легалізації російських громадян в Україні. Правоохоронці виявили громадянина Росії, який в Ужгороді оформив юридичну контору на підставних осіб. Фіктивно у ній працевлаштувавшись, уродженець Уфи ділився власним досвідом легалізації з іншими іноземцями та особами без громадянства. Громадянин Росії мав офіційний дозвіл на короткочасне перебування в Україні, але значно перевищив цей термін. Державним установам, уповноваженим продовжити строк законного перебування в нашій країні, він надав неправдиву інформацію про себе, зокрема про начебто його переслідування в Росії. Співробітники СБУ також встановили, що насправді цей іноземець мав намір звернутися до суду, щоб повернути російському Сбербанку нібито борги громадян України. На підставі матеріалів СБУ Ужгородський міськрайонний суд прийняв постанову про видворення громадянина Російської Федерації за порушення правил перебування в Україні. Іноземцеві також заборонений в'їзд в Україну на 3 роки. Законопроект щодо об'єднання громад Верховна Рада включила до свого порядку денного. Цей законопроект встановлює послідовність дій в процесі створення об'єднаних територіальних громад у разі розташування місцевих рад, що увійшли до об'єднання на територіях різних районів або у випадку об'єднання громад навколо міст обласного значення. Очікується, що з його прийняттям Центральна виборча комісія призначить перші місцеві вибори у низці таких об'єднаних громад, які чекають на це вже більше року. Поки не об'єднуються, на Рахівщині наразі не утворили жодну об'єднану територіальну громаду. Та обговорення тут тривають і цілком можливо, незабаром процес децентралізації нарешті зрушить з місця. Які населені пункти вже готові об'єднуватися, а за якими затримка? Дивіться далі. Перші кроки у напрямку об'єднання на Рахівщині зробили ще у 2015-му. Тоді досить активно почали обговорювати процес децентралізації та проводити зустрічі із громадами. Були проведені такі 3 різні засідання. Це у Рахові, в місті Рахів, де брали участь населені пункти Ростоки, Білин, Костелівка, Ділове і безпосередньо місто Рахів. Далі було проведено таке виїзне засідання у Ясеня, де брала участь Лазищена, Чорнотиса, СНТ Ясеня і Кваси. Аналогічне засідання провели і у Бичкові за участі громад Косівської та Кобилецької Поляни, сіл Луг, Водиця, Верхнє та Середнє Водяне. Що отримають від такої реформи, селяни начебто зрозуміли. Передачі влади від центру до наших громад – це одне з теперішніх вимог не лише керівництва України, а й вимог уже часу. Ми бачимо,
Населення підтримує процес децентралізації, розуміють. Однак, поки жодної громади на Рахівщині досі не створили, голови сіл кажуть, вирішувати, об'єднуватись чи ні, повинна громада. Проблема у тому, що не всі селяни наразі одностайно підтримують нову реформу. Трошки були розбіжності, розумієте, якби рік тому деякі казали так, а тепер деякі проти. І трошки не можемо нормалізувати оцей етап, що як до чого дійти. Вже пройшло трошки часу, вже всі користуються інтернетом, знають, про що йдеться мова, каже, введемо самі такі ключові питання, по яких каже. І, можливо, тоді зможемо відсоток визначити, чи за, чи проти. Обома руками за об'єднання у Рахові. Та без згоди сусідніх сіл ніякої громади не створити. Об'єднання – це розвиток. Ми це розуміємо. За словами голови Рахівської РДА, є питання, що гальмують процес децентралізації. Для його прискорення треба змінювати законодавство. На сьогоднішній день так і не вирішено з землями. Кричать про децентралізацію, але землі залишилися, які були, Держгеокадастр. Лісове господарство, на яке ми не маємо впливу. Я думаю, що на місцях ми би краще розібралися, як нам робити і як бути далі. Ми бачимо напрямок розвитку туристична рекреація, і лише якщо землі будуть у їх віданні, вони зможуть активно розвивати там чи туризм, чи якісь різні галузі і керувати на своїй землі, на своїй території. Втім, в районі розуміють, децентралізаційна реформа у будь-якому випадку буде тривати. Наразі процес об'єднання поки добровільний. Тож нині головна задача – не залишити віддалені села наодинці зі своїми проблемами та заохотити їх приєднатись до інших громад. І до інших тем. Ями на дорогах вже давно нікого не дивують. У зимовий період ситуацію погіршують замети та ожелець. Через такі автошляхи страждають водії, які за ремонт авто розплачуються із власної кишені. Дорожники про це знають і постійно звітують про виконані роботи. Та стан справ від цього не змінюється рік у рік. Тож, як змусити відповідальних за автошляхи відшкодовувати збитки водіям за діряві дороги, дізнавалися наші журналісти. Дороги на Воловеччині – горе для водіїв. Розбиті автошляхи керманичем легкових машин коштують досить дорого, а іномаркам із низькою посадкою тут взагалі не місце. Жителі Верхніх Воріт стверджують, центральну дорогу «Автодор» у селі періодично ремонтує. Проте якість робіт, очевидно, бажає кращого. Страшні дороги. Це взагалі дороги, так що машина не має куди одна з другою обійтися. Не так, як раніше було. Дороги вроді ремонтують, але якість дуже погана. Автівки на цьому відрізку шляху ламалися не раз, кажуть місцеві. Були випадки там в Славках, колеса люди відпадали. Воловця до Міжвір'я дозволяли абсолютно. Водії змушені їздити бездоріжжям, часто створюючи аварійні ситуації, об'їжджаючи ями. На Воловеччині бували випадки, коли діряві дороги ставали причиною не тільки пошкодження авто, а й дорожньо-транспортних пригод. Через ями на асфальті багато стається пошкоджень транспортних засобів. Це дійсно факт, що це розрив шин, це буває такі випадки, що людина попадає в яму, розривається шина, він втрачає керування транспортним засобом, виїжджає на смугу зустрічного руху, де також відбуваються зіткнення. Утримувачі доріг із дірявим асфальтом можуть зняти із себе відповідальність, попередивши водія про небезпечний відрізок відповідним тимчасовим знаком вибоїна, але найчастіше вони і цього не роблять. І в такому випадку можна вимагати від автодору чи органу місцевого самоврядування відшкодування за нанесені збитки. Про алгоритм дії при пошкодженні авто чи ДТП через неякісні дороги нам розповів юрист. Рекомендується зафіксувати на відео чи на фото саме місце цієї вибоїни. І видимі пошкодження транспортного засобу, наприклад, якщо там чи відлетіло колесо, чи іншого роду якесь пошкодження. В першу чергу визвати працівників дорожньої поліції. І якщо автомобіль застрахований, також представників страхової компанії. А ще потрібно знайти двох свідків, чиї свідчення в майбутньому будуть на вашу користь записати їх контакти. Приїзду поліції потрібно, щоб вимагати від поліцейських, щоб вони зафіксували цю подію, що сталася там дорожньо-транспортна пригода з вашим автомобілем, щоб ви замалювали схему, де це, на якому місці, на якій ділянці дороги, з прив'язкою точною до цього, що мало місце, і обов'язково скласти до цього додаток до протоколу, йде план схеми місця події, щоб було вказано. Ну і по мірі можливості, якщо є рулетка, заміряти ці параметри вибоїни, глибина і ширина.
А потім потрібно звернутися до спеціалізованого СТО, що визначить вартість ремонтних робіт. І зібравши весь пакет підтверджувальних документів, надсилайте скаргу на адресу власника дороги. Якщо відповідь надійде незадовільна, варто подавати заяву до суду. За словами начальника Воловецького відділу поліції, акти про аварії через діряві дороги правоохоронці вже складали, але чи зобов'язали відповідальність за шляхи компенсувати збитки – невідомо. Були випадки складання таких актів за участю дорожніх служб, але потім йде досудове слідство, і потім вже громадяни звертаються вже в цивільному порядку про відшкодування шкоди. Напевно, поки ями в Україні вигідніше ремонтувати, вони будуть вічними на наших дорогах. А ось коли за неякісну роботу підрядників будуть карати реальними штрафами, може тоді кошти із наших доріг перестануть красти. Протаранив зупинку. На автодорозі Київ-Чоп поблизу села Великі Лази водій автомобіля ВАЗ на швидкості буквально зніс частину автобусної зупинки. На щастя, в цей час людей тут не було. В результаті зіткнення травми отримав лише водій транспортного засобу. З численними переломами та забоями його з місця аварії забрала швидка допомога. Захарашені дамби річок Тиса та Латориця завдають клопоту місцевим жителям, адже тамтешні постійно перебувають у зоні ризику підтоплення дворогосподарств та підприємств, що знаходяться поруч. Як реагують чиновники на проблему з засміченими берегами, дізнавалась Ірина Ковальчук. Захаращені, затоплені водою до середини стовбурів дерев, зарослі чагарниками – так виглядають дамби річок Тиса та Латориця у межах міста Чоп. Вже давно вона заброшена, у нас раніше було намного там, можна було навіть гуляти і на пікнік туди ходити, зараз вже все, дамби вже немає, там вже зарослі. В тому році, мабуть, затоплять. Не чищена взагалі. Латориця, ми проїжджаємо через Латорицю, дуже-дуже там грязно, мусор, ніякого, коротше. Фахівці кажуть, нечищені береги річок – не тільки екологічна проблема. Вони несуть загрозу підтоплення прилеглих територій та шкодять якості води. Особливо на тих місцях, на тих річках, де встановлені водозабори, там, як правило, це насосні станції перших підйомів, де йде відбір води, яка потім в подальшому буде очищатися і обеззаражуватися. У міській раді підтвердили, про проблему з дамбами знають і не перший рік самі піднімають питання необхідності їх розчистки. В місті Чоп найважливіший – це дамба, яка захищає від повінів і з боку Латориці, і з боку Тиси. Якщо з боку Латориці дамба знаходиться ще більш-менш в хорошому стані, то з боку Тиси після 98-го року, коли було підтоплення, і збільшили, і після того вже ніяк не обслуговували. На настоящий момент там вже і дерева ростуть, і чагарники, тобто дамба зростає, потребує деяких видів робіт, які потрібно виконати для підтримання її в належному стані. Наразі чиновникам вирішити питання розчистки берегів річок Латориці та Тиси не вдалося. Минулого року ми зв'язувалися з водним господарством районним, ті, хто обслуговує нашу ділянку Чопську дамби. На жаль, не змогли з ними співпрацювати, тому що закон нам забороняє використовувати кошти місцевого бюджету на такі потреби, а водники з власних коштів на ці речі не мають. К сожалению, за последнее время те службы, которые следили за дамбой, они по тем или иным причинам исчезли. Мы подняли этот вопрос перед руководством водного господарства, приняли план совместных действий. Но, к сожалению, как это всегда бывает, причина одна – отсутствие коштів, не позволила нам выйти на какие-то определенные договоренности. Это наша общая проблема, но вместе с тем это государственного уровня проблема. Если будет целевая программа по той же модернизации дамб, то понятно, что и ЧОП поучаствует в этом проекте и будет напрямую заинтересован. Вихід бачать лише у належному фінансуванні відповідних програм з боку держави. Але і зі свого боку планують при наявності в бюджеті коштів виділяти їх на берегоукріплення. Покинуті і забуті. Ще троє дітей краю залишилися без родини. Через пияцтво батька життя та здоров'я 12-річного хлопчика та двох його сестер опинилося під загрозою. В ситуацію змушені були втрутитися органи опіки. Зараз діти перебувають у Закарпатській обласній лікарні. Про подальшу долю малечі дивіться в наступному сюжеті.
Знайомтесь, це Микола та його сестри Олександра та Омелія. Незважаючи на дуже юний вік, вони вже сироти. Із батьками їх розлучив не страшний випадок, автокатастрофа, якесь техногенне лихо чи війна. Ситуація куди прозаїчніша. Алкоголь став причиною всіх їхніх бід. Вони його не обирали, за них це зробив їхній батько. Життя в п'яному угарі для нього виявилося ближчим, аніж рідна кров. Чоловік просто пішов із дому і забув повернутися. Холодні і голодні діти залишилися самі. Привезли їх, тому що вдома батьків не застали вдома. Батько весь час залишає дітей, а мами, наскільки я знаю, невідомо, де мама є. Діти не згадують за маму. Один раз був брат старший, який до них приходить. Після того діти в нас знаходяться, більше ніхто не відвідував їх. Поневіряння дітей почалися після чергового запою батька. Поставити крапку в знущаннях над дітьми вирішив старший брат Юрій. Хлопцю вже 20, і він може про себе попіклуватися. Однак витягнути ще й брата та сестер йому важко. Тому, коли у батька трапився черговий алкогольний рецидив, Юрій зняв слухавку і зателефонував в органи опіки. Ну, привезли їх. Діти трохи недоглянуті, якби страждає за ними догляд був, неохайні, не причесані, в одних колготках, в тапочках, як діти з вулиці привезені. Але стан їх задовільний, всі вони нормальні, без температури поступили, без якихось катаральних явищ, практично здорові. Миколі лише 12 років, проте він міркує як дорослий чоловік. Життя навчило. Медперсонал лікарні розповідає, що такої уважної, відповідальної дитини годі й шукати. Він постійно біля своїх сестер 7 і 5 років. Та й взагалі діти дуже дружні і життєрадісні. Я займаюся якби гітарою, люблю грати в футбол. І все, я не люблю дуже багато. Займатися, якби я не такий, як малювати, це не моє. Ліпше футбол, пограти на гітарі, то моє. У лікарні діти вже майже 3 тижні, однак за весь цей час горе батько так і не з'явився. Миколу із сестрами він не відвідує. Лише старший брат час від часу з'являється. Він якби піклується про нас, він піклується про нас і дуже якби нас любить. Він якби нас не покидає, він кожен день старається приходити до нас. Подальша доля малечі вже вирішена. Спочатку батька позбавлять прав, потім дітей розселять по дитбудинках. Як складеться їхня подальша доля, покаже час. Будемо сподіватися на краще. У теплі та затишку. Вже 9-й рік у Перечині діє будинок матері та дитини. Тут одинокі матері та вагітні, які опинились у складних умовах, знаходять підтримку та допомогу. Скільки жінок нині живуть у будинку та які життєві обставини змусили молодих матусь шукати захисту в соцустанові, дивіться далі. Нам 8,5 місяців, у нас вже 6 зубчиків є, ми вже потихоньку ходити починаємо. Пані Наталя із ніжністю розповідає про свого первістка. На Закарпаття жінка приїхала із Дніпра. Тут і познайомилась із майбутнім батьком своєї дитини. Утім, стосунки не склалися, тож незабаром залишилась сама з дитиною на руках, яку, до речі, вирішила народжувати вдома самостійно. Я ще до останнього дня працювала, сама народила вдома, сама пуповинку обрізала, сама обтерла його. Зав'язала ниточкою, бо у мене були деякі проблеми з документами і мусила я сама рожати, тому що мені казали, що в мене можуть дитинку забрати. Та пані Наталі все ж довелось оформити усі необхідні документи на себе та на своє немовля. Через деякий час соціальна служба її поселила у будинок матері та дитини. У 15-річної Рози ситуація схожа. Хлопець, від якого народила, не захотів брати відповідальність та виховувати дитину. Так дівчина потрапила сюди. Я вчилася в Перечинській школі-інтернаті. Скінчила 11 класів, це не запланована беременність, і мені нікуди було йти, і я попала сюди, в соціальний центр матері дитини. Допомагають, розказують, що, наприклад, можна їсти дитині давати, як треба купати, як правильно доглядати за дитиною. Зараз у будинку живе 5 матусь зі своїми дітлахами, а також жінка на 7-му місяці вагітності. Соціальний заклад, який діє уже 9-й рік, розрахований усього на 20 місць.
У обласному соціальному центрі матері дитини можуть проживати жінки на 7-9 місяці вагітності та жінки з дітьми від народження до 18 місяців, які опинилися в складних життєвих обставинах, що перешкоджає їхньому материнському виконанню материнського обов'язку. Жінки сюди потрапляють за направленням районних центрів соціальних служб. Жінки тут живуть у теплі та комфорті, їх забезпечують харчами. Окрім того, з молодими мамами працюють психологи та реабілітологи. Медики вчать правильно доглядати за дитиною. Стараємося мотивувати їх уникати таких подібних складних ситуацій, через які вони опинилися в нашому закладі. Так, шляхом індивідуальних бесід, колективних бесід, мотивуємо їх витягувати свій власний потенціал. Зі свого боку, жінки дотримуються певних норм та правил проживання. Кожного дня тут готові до зустрічі нової сусідки. Кажуть, підтримують одна одну, як можуть. Їхні діти також швидко знаходять спільну мову. Працівники ж соціального закладу розповідають, на щастя, багатьом жінкам, які залишили заклад, швидко вдавалося знайти роботу та навіть створити нову родину. В річці Уж виявили десятки мертвої риби. Відеофакт мору містяни виставили в соціальних мережах. Наші журналісти поспілкувалися з експертами та спробували з'ясувати причини загибелі риби. Днями в мережі інтернет з'явилося відео, як ужем тече мертва риба. Версій, що ж могло стати причиною такого мору, було чимало. Однією з них і браконьєрство. Втім, експерти зауважують, що причиною мертвої риби могли стати цілком природні явища. Зоолог Федір Куртяк, звичайно, не виключає ймовірність викиду стічних вод у річку чи умисного отруєння, або інших причин, які призвели до загибелі риби. Втім, саме у цей період часу риба могла зазнати мору під час зимового зладаніння. Та риба, яку бачив я, не мала ознак смерті, скажімо, внаслідок отруєння або чогось такого. Ознак не було. Це абсолютно свіжа морожена, скажімо, нещодавно морожена риба. І скорше за все, от ви бачите, які брили льоду, вона і справді була зморена в якихось невеликих ставках або на дні на дні водойми, а внаслідок розмерзання і паводку було знесено. За останні декілька років подібних випадків зоолог не пригадує, бо ж і таких потужних зладанінь не було. Та додає, що найближчим часом краще утриматися від споживання риби з ринку. Якщо ж ви все-таки вирішили нею поласувати, то оглянути продукт потрібно особливо ретельно. Значно, ця риба, якщо вона вже тут, вона десь з верхньої течії і таким чином рухалася сюди, принаймні 2-3 дні, не менше. І таким чином ясно, що в неї вже будуть ознаки гниття, і запах як такий. Попередити такі випадки цілком реально. Під час суттєвого замерзання експерти радять у невеликих водоймах робити своєрідні лунки. Таким чином риба зможе отримати повітря, і це дозволить уникнути масового мору. Зима знову повернулася на Закарпаття. Вкрай через негоду обмежили рух фур по трасі Мукачево-Рогатин. Проїзд через 4 перевали на адміністративній межі області поки що вільний. Інтенсивний сніг, що почався в ніч на вівторок, значно ускладнив проїзд великовагового транспорту дорогами. На різких підйомах фури починають пробуксовувати і блокувати рух інших автомобілів. Особливо складна ситуація на Серпантині біля села Залужжя на межі Мукачівського та Іршавського району та на підйомі біля села Пістрялово Мукачівського району, де вже застрягли кілька фур. Для розблокування руху на місце направлена спецтехніка, автодорожників та рятувальників. З огляду на сильний мокрий сніг та дощі на Закарпатті оголосили штормове попередження. Протягом доби 21 лютого очікується сильний мокрий сніг на рівнині дощ, місцями дуже сильні опади. В горах подекуди налипання мокрого снігу, ожелець на дорогах ожеледиться. Місцями посилення південно-східного вітру до 15-20 метрів на секунду. Сильні опади вже в найближчі дні можуть спровокувати підняття рівня води у річках. На цьому наголошують водники краю. А от яку погоду слід чекати закарпатцям – дивіться далі. Погода не перестає дивувати закарпатців. Не встигли жителі області оговтатись від зимових паводків, пов'язаних із льодоходами, як синоптики знову оголосили штормове попередження. Ми виписали штормове попередження на вечір 22-го, ніч та ранок 23. Проходження того шторму буде супроводжуватися налипанням мокрого снігу. Раз. Посиленням вітру. Два. А якщо є посилення вітру, то хуртовини. Три.
місцями ожеледиться, особливо в гірських районах. Температурний режим залишиться стабільним в горах до мінус 4 та від 0 до плюс 5 на рівнині. Через тривалі опади очікують гідрологи області і підвищення рівнів води у річках Закарпаття. Зокрема, підняття відбудеться від пів метра до 2. В нижніх течіях Тиси та Боржави очікується підвищення рівнів води на 1,5-2,5 метра. В нижніх течіях Боржави очікується початковий вихід води на заплаву. Зокрема, постраждати від підтоплення можуть сільгоспугіддя, сіл Заріччя, Кам'янське, Великі Кум'яти. Аби уникнути негоди, жителям слід завчасно подбати про чистоту зливових канав. Необхідно слідкувати за тим, щоб зливові канави, які повинні відводити поверхневий стік, були в чистому стані і не були захарашені, тому що дуже часто спричинення підтоплень місцевим стоком відбувається саме за цей рахунок. Ну а що стосується погоди, то до кінця тижня не варто забувати про парасольки. Опади на території усієї області триватимуть від сьогодні і аж до 25 лютого. Після 26 лютого дощити буде менше, однак очікується зниження температури до 6 градусів морозу в день у горах та 0 градусів на рівнині. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Зустріч з поліцією, запитання до патрульних, хрещить по швах, автівки руйнують будинок. На цьому ставимо крапку. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та побачимось на цьому ж каналі.